Приблизно половина населення України потрапить у пріоритетні групи вакцинації проти коронавірусу. У Центрі громадського здоров'я повідомили, що таких груп 12. Це медики, військові, освітяни, люди похилого віку, мешканці соціальних закладів, а також ті, хто має тяжкі захворювання. Усього це близько 21 мільйона українців. Нагадаю, зараз Україна веде перемовини з виробниками щодо закупівлі вакцини коштом державного бюджету, а 8 мільйонів доз, як очікують, ми отримуємо безкоштовно у першому півріччі наступного року за програмою COVAX. Цього вистачить на 4 мільйони громадян.